Вітаю, в ефірі телепрограма «Шах і мат». З вами Тетяна Кондрашевська. Сьогодні поговоримо про розвиток територіальних громад. В нашій студії заступник голови Дніпровської обласної ради по виконавчому апарату Євгеній Жадан. Вітаю. Доброго дня, пане Тетяна. Доброго дня. Євгеній Жадан – перший заступник голови Дніпропетровської обласної ради по виконавчому апарату. Три вищих освіти – Дніпровський державний аграрний університет, економіст, агроном. Дніпропетровський університет внутрішніх справ, юрист. Кандидат наук державного управління. Одружений, має 5 дітей. Євгене, ще раз вас вітаю. Тож, ви до 2014 року, до року досить успішно працювали у бізнесі. Потім змінили свій вектор і почали працювати в державному секторі. Взагалі, чому так вирішили? Ну, так складалося, склалося життя. Я багато років займався підприємницькою діяльністю, працював на різних посадах. Але у 2010 році прийняв для себе рішення більш активно зайнятися питаннями місцевого самоврядування, місцевої громади. Тоді був обраний депутатом Дніпропетровської міської ради. Прийшов місцеве самоврядування, декілька років попрацював на громадських засадах на позиції депутата міської ради. Потім надійшла така пропозиція і прийняв. Декілька років працюю в обласній раді першим заступником. Вважаєте свою діяльність сьогодні корисною? Вважаю, що так. Не хочу навішувати собі ордени і медалі з точки зору великих досягнень, але я вважаю, що обласна рада і її апарат, а я відносюсь до апарату обласної ради, де там по категорії посади, робить дуже важливу, дуже важливу і дуже потрібно людям, громаді, обласній роботу, і я є частиною цієї роботи. Вона різна, вона є успішна, і вона десь не успішна, але вона дуже потрібна. І за ті роки, які я провів на своїй посаді, ну, досить великий, я бажаю, перелік досягнень, да, там, якими я горжусь, да, там, якими я задоволений. А які самі досягнення, якщо можете так перелічити трошки? Ну, перше і основне, да, там рік за роком ми спостерігаємо те, що зростає бюджетне наповнення Дніпропетровського обласного бюджету. І це на сьогодні, да, там цифри, які дійсно дали можливість нам і в першу чергу депутатському корпусу, так, і апарату обласної ради вийти на рівень реалізації системних проєктів в області, системних проєктів у різних галузях. І у галузі будівництва, і у галузі ремонту доріг, і у галузі екологічних програм, і у галузі підтримки учасників антитерористичної операції і так далі, і так далі, і так далі. То ось це от на сьогодні вже програми, які дійсно працюють, які дійсно фінансуються, і фінансуються принципово на іншому рівні, чим це був рівень 6-8 років назад, ну, з яким я можу порівнювати, да, там, за період своєї роботи. З яким чином вдалося збільшити бюджет? Це, ну, досить тривала комплексна робота. Тут, ну, співпали, мабуть, декілька чинників. Перший і основний, і, мабуть, самий помітний той, який дала на виході з точки зору бюджетоутворення програма децентралізації, програма передачі повноважень та можливості адмініструвати податки і збори на місцях. Це перше. Друге – це кропітка робота на території області з точки зору роботи з інвестором, з точки зору роботи з бізнесом, з точки зору роботи з базою податковою і так далі. Ну, це, ну, така досить кропітка, досить
непроста і досить системна робота. Мабуть, неможливо на сьогодні виділити там, да, там 1-2-3 маркера, які там бюджет Дніпропетровської області там з 3 мільярдів там перетворили там, да, там на цифри, які вже пересягнули 10 мільярдів. Але це робота, до якої причетні і обласна рада, і апарат, і обласна державна адміністрація, і в принципі вся піраміда громада, там, яка діє на території там Дніпропетровської області. На що зараз націлена ваша робота? От самі найгостріші такі проблеми в регіоні? Ну, ми всі розуміємо, що зараз і не тільки країна, і не тільки область, там, а вся планета переживає досить тяжкий період з точки зору епідемії, да, яка поширюється досить такими серйозними темпами. І, звісно, на сьогодні наша робота, на жаль, дуже багато концентрується на тому, щоб збалансувати проблеми, які виникли в економіці, які виникли в адмініструванні і в рівні податкових надходжень, з тими задачами і тими викликами, які на сьогодні диктує час. От, але ми досить системно підходимо до цього питання. От, дуже багато зроблено з точки зору того, щоб перше там системно і потужно протидіяти ковіду, протидіяти епідемії з однієї сторони, а з другої сторони не втратити того темпу, який був набраний з точки зору будівництва інфраструктурних проєктів, ключових об'єктів в області, фінансування програм, ті, які я називав пару хвилин тому. Поки на сьогодні, при тому, що є проблеми з наповненням бюджету, є проблеми з збором податків, поки на сьогодні нам вдається, да, там знаходити баланс і цей темп не втратити. Ми дуже сподіваємось на те, що і подальші наші дії, там дії наших колег різних рівнів, вони все-таки приведуть до того, що ми можемо з достойно цієї ситуації вийти, і цей темп, який нам набирали там, да, там всі ці каденції п'ятирічні, да, там ми його далі продовжимо. Останні кілька місяців відбувається широке обговорення змін до Конституції в частині децентралізації. Неузгодженими залишаються ще там декілька питань, так? Але головний такий проєкт, я так думаю, скоро опублікують. От яка ваша думка щодо питання компетенції префекта? Ну, по-перше, те, що стосується децентралізації. Я вважаю, що реформу децентралізації потрібно закінчувати, і потрібно закінчувати в найкоротші терміни. Закінчувати, ну, в хорошому смислі цього слова, да, там, в хорошому сенсі. Тобто, якщо громади, то вся територія України не так, повинна бути. Я маю на увазі те, що, ну, реформа децентралізації, вона затягнулась. Вона, по-перше, ускладнила деякі процеси там для громадянина пересічного, для громад, для міст, для областей з одного боку. З другого боку, вона стала дорогою. Тому що адміністрування одночасно одних і тих же повноважень, а їх зараз багато, ну, дублюючих повноважень між громадами, між старою системою адміністративною, так скажемо, да, там новою, що так, будуються там, да, ну, з районами, там, да, там, і таке інше. От сьогодні стало непомірним тягарем на бюджети різних рівнів. От, і на сьогодні потрібно вже, да, там, поставити крапку в питання децентралізації, чітко розподілити по щаблям влади, да, там, громад, міст, обласної і центральної влади, і виключити з неї ті ланки, які на сьогодні, ну, фактично стали рудиментами вже на сьогодні. Там, моя особиста думка, да, там, одне з ключових питань цьому етапі децентралізації, на фінальному етапі децентралізації, це питання районів. Їх наявність, в якому вигляді вони будуть наявні, які в них будуть функції, повноваження. От, і наступний момент, про що ви спитали, це питання префектів. Префектів районного рівня, префектів обласного рівня. Як це буде реалізовано, з якими повноваженнями реалізовано. На жаль, на сьогодні законодавець нам ще не сформулював, да, там, ну, чіткого проєкту, да, там, цього етапу фінального децентралізації. І це, ну, викликає, ну, досить таку значну тривогу. Чому? Тому що 2020 рік, він в тому числі рік виборний, рік місцевих виборів. І дуже багато питань постає, да, там, на фоні того, що, да, там, місцеві вибори повинні пройти. Це такий, да, там, п'ятирічний рубіж, який досить повинен дати нам відповідь на те, як будуть жити громади і території наступні 5 років. І коли там на цьому рубежі ми не знаємо відповіді на перелік досить значний
таких визначних для громад питань, то це є великою проблемою. Як приклад вам приведу, там у нас є декілька районів, яких фактично вся територія, як в Апостолівському, наприклад, районі, або до 80% території, це вже є об'єднані громади, які самі себе адмініструють, самі себе обслуговують, самі надають адміністративні послуги на своїй території. Тобто, фактично, прийняли на себе все адміністративне навантаження, те, яке було раніше на різних щаблях влади обласної, районної і сільських рад. От, але при цьому функціонують і районні ради, функціонують апарати районних рад. Чим займається районна рада в такому випадку? Ну, перше питання, чим займається? Є ряд дублюючих функцій, є ряд функцій, які на сьогодні ще не передані до кінця, да, там не вище, не нижче. А саме головне – це все бюджет. Да, то це апарат районних рад, який сьогодні має другу проблему – проблему банального фінансування. Для видатків цих районних рад не передбачено джерел з одного боку, з другого боку, перелік тих послуг, які залишилися в них в адмініструванні, він досить незначний. От. А з третього боку, навіщо це продовжувати? Є громади, які вже на сьогодні практично повністю укомплектовані з точки зору функціоналу адміністративного. От. Є обласний функціонал, є державний функціонал. І на сьогодні там питання районів і моделів, які їх функціонування подальшого, він є відкритим. От. І ми, всі, хто займається місцевим запрямуванням, громадами, на сьогодні стривожені в якійсь мірі тим питанням, що місцеві вибори, ось вони не за грами, там декілька місяців залишилося, адміністративна реформа, вона ще в процесі, і ми не бачимо там чіткого фіналу, до чого нас ведуть, бо до цього дуже багато залежить. Якихось тактичних, а то й стратегічних дій місцевого рівня, які повинна там обласна влада, влади там громад міст, громад селищних прийняти для себе, для того, щоб правильно розпланувати свою діяльність в цьому році, в наступному і в подальших періодах. Так, звісно, це дійсно проблема і хочеться вже її вирішити, розуміти, як це буде надалі. Це дійсно відкрите питання. Там от нам законодавець там довів адміністративний поділ планової області, де там на 6 районів. При цьому немає відповіді. Ці райони без районними радами, без районних рад. Як це буде функціонувати? Там, який там функціонал станеться, на якому там щаблі там влади, громад, районів, області. А це досить багато питань, там адміністративно, там державного, там місцевого механізму, які потрібно вирішити, узгодити між собою, забюджетувати, профінансувати і підготуватись до їх рішення і адміністрування. Дуже хочеться поговорити ще про Новоолександрівську громаду. Це одна з найкращих громад України, в якій відбулося багато позитивних таких змін, так, за останні, мабуть, 3 роки. І за який кошт взагалі впроваджені ці всі реформи? Водна реформа, сміттєва реформа, і це грантові кошти, або це кошти з обласного бюджету? В якому відсотки, хоча б примірно? Так, ви правильно акцентували. Новоолександрівська громада – це є громада, яка досить такий позитивний приклад реформи децентралізації. Особливо Волоський округ, так би мовити, останнім часом. В тому числі там, в минулому Волоська сільська рада, яка стала частиною Новоолександрівської громади. Але і на минулих наших зустрічах, і зараз я хочу акцентувати, що я депутат від двох об'єднаних громад, від Новоолександрівської об'єднаної громади, від Сурсько-Литовської об'єднаної громади. Тому в мене є можливість порівнювати дві різні громади, в яких різна міра успішності. Свого часу, коли Новоолександрівська громада об'єдналася з Волоською сільською радою, то вже на етапі того, коли приймалось рішення про об'єднання, було зрозуміло, що це буде спроможна громада. Спроможна, самодостатня громада з таким бюджетом, який дозволить вирішити дуже багато питань внутрішніх. От, і на сьогодні профіцит чи дефіцит бюджету? Це був планово профіцитний бюджет. Профіцитний в якому плані? Це був плановий бюджет з бюджетом розвитку. Тобто громада вже планова тоді на
розрахунках показувала, що вона зможе покрити свої видатки там на всі делеговані повноваження з тих делегованих джерел доходів, які їм делегував законодавець, і залишалися кошти для того, щоб формувати бюджет розвитку і формувати інфраструктуру громади. І ми бачимо те, на чому ви акцентували, що дійсно в Новоолександрівській громаді, там в команди Новоолександрівської громади, в нас всіх разом це дійсно непогано виходить. То, що стосується вашого питання джерел, то це комплекс джерел практично усіх щаблів і рівнів, які можна було залучити. По-перше, це бюджет самої громади. Він є досить помітним в загальній корзині витрат громади на розбудову інфраструктури. Це по міркам всієї країни, це цифри, які дають можливість в такій громаді вирішувати дуже багато питань. По-друге, це обласний бюджет. Ми обласний депутатський корпус, обласна рада профінансувала досить суттєві за ці 5 років цієї каденції інфраструктурні проекти на території Новоолександрівської, не тільки Новоолександрівської громади. По-третє, це кошти фонду регіонального розвитку державного бюджету. Вони не такі значні, як кошти обласного бюджету і кошти громади, але це теж кошти, які вдалося залучити нам на територію громади для того, щоб вирішити питання по фінансуванню таких проєктів. І особливо хочу відмітити, в Новоолександрівській громаді це дуже активну і дуже потужну роботу за ці роки була проведена з різними організаціями, донорами, з різними організаціями, які проводять співфінансування, які фондують цільові програми. Вони стосуються і екологічних питань, і питань водопостачання, і питань самого внутрішнього самоврядування, питання поводження з відходами і сміттям. І на сьогодні дійсно Новоолександрівська громада – це громада, яка демонструє, що з комплексним підходом, з нормальними комунікаціями з обласною владою, з державною владою, з інституціями, які допомагають громадам, активним громадам, дійсно можна сформувати бюджет, коли проходить 5 років, і дійсно можна визначати рубіж 5-річної роботи громади, то, що було до і що є після. Ви знаєте, практично повністю вирішене питання водопостачання на сьогодні в громаді, від Ракшівки, Майорки, і Старих Кодаків, і закінчуючи Новоолександрівкою, водопровідна мережа або повністю реконструйовано, або знаходиться в робочому стані. Там є питання, безумовно, особливо зараз, в період такої страшенної спеки, коли є питання з тиском, з графіком подачі води, але вода є в домоволодіннях. Це питання сміттєвої реформи, ви знаєте, практично на всій території громади це питання вирішено і досить активно працює і Новоолександрівський голова Візер, і староста Волоського, яку ви згадували. Це і питання з такими ключовими інфраструктурними проєктами, як дороги. Сьогодні вулиці Новоолександрівської громади, мабуть, з точки зору проценту асфальтованих, відремонтованих вулиць, вони, мабуть, в п'ятірку, десятку входять громад всієї України. І це питання, безумовно, ключових інфраструктурних об'єктів громади. Дитячі садочки, ви знаєте, всі реконструйовані за ці 5 років, всі знаходяться або в дуже гарному стані, або вище, чим задовільному. Це і питання шкіл. До речі, школа в Кодаках, в Старих Кодаках, і школа у Волоському. Коли планується завершення будівництва їх? В Старих Кодаках ми не плануємо завершити будівництво, ми 2 роки назад реконструювали. Вона в нормальному робочому стані знаходиться і працює. Що стосується школи в Волоському, зараз йде 2-й етап будівництва, я вже сказав, не реконструкцію будівництва. Перший етап реконструкції школи ми закінчили 3 роки назад. Спочатку зробили утеплення фасаду і термо
модернізацію, а потім зробили внутрішній ремонт приміщень, модернізацію, і громада вирішила питання комплектації школи, датами класів. А зараз іде друга черга, будується такий, я би, мабуть, сказав, мабуть, не шкільний корпус, да, там, а такий багатофункціональний корпус громади, який там він одночасно і для навчального процесу, і для позашкільного процесу, і для спортивного процесу, да, такий багатофункціональний простір, навіть за своєю астрономічною лабораторією, да, там, з таким навіть блоком. Для села це взагалі нонсенс. Ми сьогодні ставимо, ну, амбітне для себе завдання в цьому році закінчити цю реконструкцію, вести в експлуатацію, там, і щоб дітки вже почали там, ну, отримувати послуги, да, там, від цього інфраструктурного проєкту. Хочу зазначити, що, однак, не всі питання вирішені, навіть у Волоському окрузі. Наприклад, останнє – це пластиковий колапс. Тому що там збирають, у Волоському окрузі збирають всі пластикові пляшки, їх, я так розумію, зменшують за об'ємом і намагаються їх передати, знайти підрядника, якому безкоштовно віддати цей пластик. Але кілька місяців староста Волоського Андрій Пінчук каже, що не може знайти такого підрядника. Взагалі, як вирішити цю проблему? Можливо, ви маєте якийсь план, чи на якому рівні вона повинна вирішуватись? Так, я як депутат від округу цього знаю це питання. До мене Пінчук Андрій Миколайович, староста, звертався. Я намагаюся також з свого боку допомогти. На жаль, це питання, ну, там, не вирішення там, да, там, якимось контактом, да, там, або якимось дзвінком. Це питання, ну, економічне. Економічно був період, коли така сировина вона була економічно спроможною, і навіть була конкуренція серед переробників за таку сировину. На сьогодні є проблема з точки зору економіки. Я особисто звернувся до декількох підприємців, які займаються переробкою пластика і працюють в цій сфері. Зараз будемо питати, ну, намагатись знайти якийсь компроміс, там, економічний в тому числі, для того, щоб, ну, зробити пропозицію, яка була б їм вигідна як, ну, бізнесменам, ну і, звісно, вирішила проблему села з точки зору вивозу, бо, ну, насправді це побудові відходи, да, там, от, волохи, вони великі молодці, там, вони, да, там, багато свого ресурсу спрямували на те, щоб їх відсортувати, да, там, підготовити для переробки. Зараз будемо, ну, там, всі зусилля прикладемо для того, щоб, да, там, це було там мало логічне продовження, там, дійсно дійшло до переробника і там пішло на вторинну переробку. Взагалі це таке всеукраїнське питання, тому що я знаю багато сіл, там, де ці пляшки взагалі викидують, просто посадки наші переповнені і ліси цими пляшками. А тут волохи зібрали, а не можуть нікому віддати. Ну, це безумовно питання, ну, масштабу, мабуть, не тільки українського, масштабу планети, да, це, ну, величезна проблема строку життя пластику, його, да, там, розпаду, і на всіх рівнях, там, на всій планеті. На планеті це питання гостро стоїть. Тут волохи, ще раз повторюсь, вони молодці, да, там, вони йдуть вперед, там, і розуміють, що там їх територія, їх громада там повинна по максимуму бути захищена від, да, там, від цих пластикових пляшок. І на території села, і на території громади, і, як ви кажете, в лісозмугах і так далі. Ну, питання не просте, але я думаю, що ми спільними зусиллями його теж вирішимо, знайдемо бізнес, який, да, там, соціально відповідальний, допоможе нам з цим питанням. Яке ваше відношення до земельної реформи? Перше, я вважаю, що земельна реформа давно назріла. Це, ну, давня дискусія в нашому суспільстві, дискусія, да, між, ну, мабуть, національною безпекою, не побоюсь цього слова, з одного боку, а з другого боку, між правами, да, там, кожного громадянина з точки зору розпорядження своїм особистим майном. От. Я особисто з оптимізмом дивлюсь на земельну реформу, вважаючи те, що, ну, не справдились основні, да, там, страшилки, страхи, якими нас лякали, про відкритий ринок для іноземного капіталу, про можливість там консолідування великих банків землі, про
якийсь примусовий там, да, там продаж землі і таке інше. На сьогодні той етап реформи, який вбачається на наступному етапі, я вважаю, він досить цивілізований, маю велику надію на те, що законодавець, на те, що центральні органи влади наступні етапи цієї реформи будуть проводити також цивілізовано. От, і на мою думку, це дасть українській економіці новий поштовх для розвитку, особливо в аграрному секторі. От, тому що ми розуміємо страхи і бізнесменів, да, там, аграрних, і власників паїв за безпеку там, їх паїв з одного боку. Але ми розуміємо, що цілі сектори бізнесу, які могли прийти і могли б інвестувати, да, на вже на приватній землі в переробку, в виробництво іншого, ну, порядку, да, там, іншого продукту, який би давав зовсім другу додану вартість, сьогодні вони затримуються тим, що не готові, ну, там, не готовий власник садити сад там, на чужій землі, ми це розуміємо. Да, там, не готовий власник прокладати зрошення, да, там, робити іригацію на чужій землі. Це, ну, стримує економічний розвиток, економічний той потенціал, який є, ну, в аграрному секторі, а він величезний, він на сьогодні дуже да, там, велику частку має, да, там вже в валовому продукті країни, в експорті країни, да, там валютні виражки країни. А я вважаю, що там реформа дасть поштовх там для його такого, да, там, ну, гіперболичного росту, і це для нас, да, там для громад, опять-таки, да, там робочі міста, опять-таки податки, опять-таки в громадах можливість реалізувати проекти якісь нові інфраструктурні. Зрозуміло. Ну, в громадах з'явились рік тому поліцейські громади. Взагалі, ви задоволені новим форматом роботи поліції саме в громадах? Якщо можна коротко, бо є ще кілька питань. Ну, перше, чим я задоволений, це тим, що в громадах з'явилися поліцейські. Це, ну, я добре пам'ятаю там часи 5-3-річної давнини, коли ми в індивідуальному порядку для громад, де я опікуюся як депутат, це Новоолександрівська, Сурсько-Литовська громада, да, там постійно вирішували з обласним керівництвом, з районним керівництвом питання патрулювання на вулицях, питання присутності на території громад, да, там, поліцейських. На сьогодні це, да, там, ну, нормальна цивілізована модель, коли поліцейські громади знаходяться в громаді, знає громаду, знає, чим живе громада, да, там, знає її слабкі, да, там, і сильні сторони, знає в тому числі нікуди від цього не дінеться, там, які, да, там, кримінальні елементи на території громади. От, я певний, що це правильний шлях, і це, да, там, ну, в терміні середньостроковим дасть дуже позитивний результат, да, там, роботи поліції на території. От, ми, ну, на території наших громад, і Сурсько-Литовська, і Новоолександрівська, ну, створили всі умови, да, там, які могли та громада створити для того, щоб вони могли нормально працювати, нормально функціонувати, мали нормальну інфраструктуру. От, і це, ну, великий крок вперед з точки зору громади. Кожен обласний депутат має такий собі депутатський бюджет. На що ви використовуєте свій бюджет? Ну, не мій бюджет, це бюджет об'єднаної громади. От, є програма, да, там фінансування доручень виборців, вона так дословно називається. Умовно розділив його навпіл. От, 50% цього бюджету використовую за пропозиціями громад, пропозиціями закладів громад. Це і дитячі майданчики, це якісь мікропроекти в школах, в дитячих садках, і інтерактивні дошки, і комп'ютери, і ноутбуки, і якісь мікропроекти, там, да, там, наприклад, в тому самому Волоському, там, да, там, це там лавки в сквері коло офісу старости. Це, і, тобто, да, самі громадяни, громади звертаються до вас з пропозиціями? Громадяни, так? Заклади, там, школи, дитячі садки, ну, там, звертаються, да, там, ну, і ми йдемо на зустріч, там, да, там, організовуємо по цій програмі фінансування таких мікропроєктів. А інші 50% від цієї депутатської субвенції, так званої, да, там, по цій програмі, на жаль, використовуємо
вимушені використовувати на допомогу людям, які знаходяться в скрутному становищі, да, там, які хворіють, там, от, у яких якісь проблеми, да, там, які потребують невідкладної допомоги фінансової. І от 50% від цієї депутатської субвенції використовуємо на ці потреби. Яким чином до вас звертатись людям, які потребують? Ну, території округу, де я обраний, це Новоолександрівська Сєвєродонецька громада. У мене є графік прийому громадян. Його, більшість громадян знають і там, по якому графіку ми приймаємо. Ну, десятки людей кожного тижня йдуть зі своїми, да, там, якимись пропозиціями або якимись проблемами, і ми намагаємося їх вирішувати. У мене працює декілька помічників, які в тому числі цим займаються. Да, там, ну, це вже так, це за 5 років, да, відпрацьована модель взаємодії між мною, громадою як громадянами, громадою як апаратом громади. Чи є у вас офіційна сторінка в соцмережах як депутата? Ну, офіційно як депутат немає, тільки особисто. Зрозуміло. Дякую вам за розмову. Дякую. Сьогодні в нашій студії був перший заступник голови Дніпропетровської обласної ради по виконавчому апарату Євгеній Жадан. А я нагадаю, що всі випуски програми «Шах і мат» ви можете подивитись на сайті телеканалу «Відкритий Open TV Media», ютуб-каналі, а також на офіційній сторінці телеканалу «Відкритий» у Фейсбук. На все добре!